хуяют, блядь. Видно, блядь. Так пацують російські ракети. Почався обстріл Івано-Франківського аеродрому. Одеса промышленная. Только что пи*** склады. Обычный промышленный объект. Пол здания. Вот это мало похоже на фейерверк. База взорвалась. Короче, від звуки чути гелікоптерів, тому що гвинтокрил чую, що літає точно. І зараз затихло, але... О, чую, що кулемет працює. Ну, мабуть, авіаційний цей. Бо очереді чути.